Чергові результати соцопитувань оприлюднили в Україні. Центр соціальний моніторинг спільно з Інститутом соцдосліджень імені Яременка опитав понад 3 тисячі громадян України, чи змінилися партійні вподобання. Далі в матеріалі. Опитування тривало з 3 по 10 липня по всій території України. Соціологи провели інтерв'ю з понад 3 тисячами респондентів. За результатами опитування, серед тих, хто визначився та впевнений, що піде на вибори до парламенту, потрапляють 4 політсили. Партію «Слуга народу» Дмитра Разумкова підтримують 42,5% респондентів. За опозиційну платформу «За життя» Юрія Бойка, Вадима Рабіновича та Віктора Медведчука готові віддати голоси понад 15% опитаних. Трохи більше 8 за Європейську солідарність Петра Порошенка. Долає прохідний бар'єр і партія «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Її підтримують понад 7% опитаних.